Наверное, метров 70 до следующего холма, может, сотня. Сейчас кулемет, сейчас буду работать. О, працює. Ось це дрон, який, сподіваюся, наш і нічого зараз не буде скидати. Метрів 30 ми в зоні прострілу. Поэтому, хлопці, двигаємося швидко. О, красавчик. Сушки, а ну, давай на позицію работаємо. Будемо давати їм пілюлей. Доброе утро. Що, шановні, вітаємо вас на позиціях 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Пан Соліст каже, що ми зараз знаходимося на відстані, по суті, ну, китка гранати рукою не докинеш тут далековато. Ну, якщо ти, я не знаю, баскетболіст, може ти докинеш. Скільки метрів? Да, около, не знаю. Если так по прямой, наверное, метров 70 до следующего холма, может, сотня. Ну, не больше. И за холма сидят, выглядывают такие вот, как мы? Да, не такие, как мы. Выглядывают мрази, которые пришли на нашу землю. А мы защищаем. 28-я, мы рыцари. Зимового походу. Абсолютно верно. Они лезут, лезут постоянно и часто. Но тактика у них не меняется. Стандартно первая волна, вторая, третья. На четвертой у тебя уже автомат горячий захлебывается, а они прут. Шестая волна куда-то продвигается. По своим же топчат, но идут. Бараны, рабы. А ну, сейчас кулемет, сейчас буду работать. А, ну, голову аккуратно, мужики. Що відбувається? Хлопці міцно тримають цей відтинок фронту, і як тільки там є якісь переміщення, росіяни щось починають рухатися, одразу здійснюють вогневе подавлення. І от зараз ви бачили, працювали з кулемета. Зараз розпитаємо про цей кулемет. Розкажеш, що це? Бо з пристрастю ти стріляв, я вже знаю, що це. Любитель постріляти. Да, я любитель постріляти. Я коли прийшов, мені хотіли його вручити. Ми працювали по дальній посадці, там, де велике скупчення противника. Вони там постійно ходять. І так, щоб вони менше ходили, ми туди періодично насипаємо. Хороший кулемет, звісно, важкий, 23 кг. З ним сильно не побігаєш. А так чиститься легко. Звісно, масло живе, як БМВ, тому він німець. Ти на його кавер на шлемі бачив? Ну, коротше, далі можете представити. Мені не подобається. Зброя, мінометні обстріли та їх йобана рта кожну годину, півгодини і бачить. Ну, саме це чули. Тут відстань мінімальна між вами. Тут, по суті, дистанція для роботи марксмена зручна, для снайпера тим більше. О, працює. Марксмен, мабуть. Впав. Так, не тільки для марксмена, звичайна стрілкова зброя. Вона також працює. І якщо зброя пристрілена, то треба тільки влучати. А це вже справа техніки і навичок якихось таких. Кожен стоїть за своє. Хтось за кохану, хтось за дитину, хтось за мати, за батька, за хату. Як всі тут розбомбили, так? Звісно. Ви коли їхали сюди, бачили багато селищ, де зруйновані будинки, і жахливо уявити собі, скільки людей там постраждало, скільки людей вже ніколи не з'являться. Не привітають своїх рідних, і серед наших побратимів також є втрати. І це люди, справжні воїни, і шана їм, і подяка. Всюди,
все, все, абсолютно все всіяне мінами. Ось це ТМ-ки, які візуально дуже легко виявити. Ось це дрон, який, сподіваюся, наш і нічого зараз не буде скидати. Пойдем в наш автопарк покажу, Саш. Машину можеш вибрати, любую. Муа, пісня. Машина не треба. Отдай мені дорого, хлопці. Чуть-чуть подрихтувати напільничком. І обалденна тачка. Обалденна. І давно ти долучений до сил оборони? Уже непосредственно на нулі, около года. А так, я з-под Харкова, Балаклея, є такий городок. З перших днів великої війни дрон. Ну давай его собьем, над нами нельзя летать. Разрешения не спросили. Мы не летаем, никто не летает. Тут ну, максимально всі знаки З, В, які ще має бути. Ще не вистачає радянського прапору, ікони Сталіна і Путіна. Головне, що є ось це. І це вже не знадобиться попередньому власнику. Між нашим насипом виходить прийом, і метрів 30 ми в зоні прострілу. Тому, хлопці, двигаємося по одному, швидко і максимально занижуємо корпус. Як тільки побачиш, да. О, красавчик, я за тобою. От наші хлопці, періодично обновляємо прапор. Це от недавно, видать. Хлопцы заменили, потому что через неделю он обычно уже посечен осколками, превращается в дырявую это, и мы периодически меняем, напоминаем, кто здесь хозяин. Опа! О! Сушки! А ну, давай на позицию работаем! Азимут 50. Не успію, мінус! Мінус, як не видно. Ні, мало хвилин. Вони дуже далеко. Дуже далеко. Ти з біноклем, ти коригуєш. Ти даєш йому азимут. Я коригую азимут і контролюю. Даю йому напрямок, куди цілитись. Но якщо їх не видно, то вже ну, толку нема. Стоїли. Тим більше зараз туманність. Ну, то далеко заходили. Угу. І відпрацювало теж далеко, в принципі. Якщо вони підлетіли хоча б близько, тоді було видно, можна було б спробувати відпрацювати по ним. Ну, класно, що ви з азартом це робите, що ви горите своєю ППОшною справою. Колись він буде диміти рано чи пізно за фасадкою. А рано чи пізно ми все одно їх піймаємо. Підлетять і будемо давати їм пілюлей. Може тоді перестануть, будуть боятися трошки хоча б. Вони і так бояться. Як бачите, 28-ма окрема механізована бригада стримує ворога на Бахмутському напрямку усіма доступними силами та засобами. Ви бачили багато варіантів стрілецької зброї, з якою вони фахово працюють. Але варто відзначити, що основна річ піхотинця все одно – це ось. Все починається з цього. Копати, копати, багато копати. Для того, щоб стріляти і пережити стрільбу у відповідь, для того, щоб тримати оборону, потрібно закопуватися, потрібно робити фортифікації. Ви бачили, весь день ми просто переміщуємося максимальними лабіринтами. Це задля збереження життя піхоти. Постійно треба рити, вдосконалювати. І все це побудували люди не за один день, що ми сьогодні подивилися. Це просто титанічна праця. Загорів. Пане Хане, кажуть, ви спеціаліст по взаємодії з полоненими. То бувало таке теж, так. Да. Розкажете історію якось? Та ну, як-то смішно все вийшло. Зайняли посадку, залізли в бліндаж, переночували в ньому. Утром починають світати. По каналу. Тень идет. Но мы же туда, подпустили поближе. Потом иди сюда. Ну, тот уже идет, цинк несет, блядь. Дедушка. Несет цинк, а ему то раздевайся, блядь. Снимал броник, автомат. Цинк говорит, где мне сказали патроны принести. Я говорю, так у нас есть, ну пусть будут еще. Веселый дедушка был, да.
Я говорю, а что ж ты тут забыл? Он говорит, ну деньги нужны, дом хотел купить. Ось це піхота. Піхота найважче, що є, і найважливіше. Без піхоти нікуди. Да. Де не ступила нога піхотинця, там не наша земля. Ми дійдемо сюди. А стоїмо ми везде монументально. Ми ж 28-я, ми по-другому не вміємо.